Зачинені у пекельній пастці посеред дня, фактично на очах у десятків очевидців, двоє горіли живцем. Жахіття, що навіть уявляти страшно, розігралося у броварах на Київщині. Пожежа у приватному секторі розгорілася по обіді. Спалахнув другий поверх, надбудований над гаражем. Хоч двір просто біля жвавої дороги, поруч купа сусідських хат, а господар взагалі був удома. Гасити полум'я ніхто не поспішав. Дивом його помітили патрульні, які проїжджали повз і кинулися на поміч. З вогню витягнули чоловіка, він заледве дихав, а жінка поруч, на жаль, була уже мертва. Як парочка опинилася в господарчій споруді посеред лопат, граблів та іншого начиння? Що там загорілося? І чому хазяїн дому до останнього твердив копам, що людей на палаючому горищі немає? Надвечір броварські поліцейські їхали цією жвавою вулицею. Як раптом побачили, чорний дим та височезні язики полум'я. Навколо ні душі. Копи одразу кинулися до цього подвір'я, аби сповістити власників про небезпеку. Як не грюкали у ворота, ніхто не відчинив. Патрульні перескочили паркан і фактично увірвалися в будинок. А в хаті тихо й мирно сидів дідусь. 78-річний Анатолій Опанасович і гадки не мав, що на його подвір'ї вирує пожежа. Копи похапали відра і взялися заливати вогонь. Олександр каже, його наче сама доля вела. Хоча літній господар запевнив, у палаючому приміщенні ані душі, поліцейський кинувся перевіряти. Ідіть воду на верх. Є там? Набирайте воду, туди наверх, бігом. Піднявся на другий поверх, двері були зачинені, вибив шибку з вікна. Почув, що там хрипить людина. Відразу вибив двері, було дуже багато диму. В цьому диму я побачив руки. Тільки почав наближатися до нього, і просто вспишка полум'я. Я зразу назад, і в цей момент побачив, що ДСНС вже розматує рукава. Це ледь не останнє, що сержант бачив. Полум'я обпалило очі, але на рахунку була кожна секунда. У пекельному гарі гинув чоловік. Рятувальники трохи збили вогонь і все ж дісталися до нещасного. Катанку витягайте! Давайте туди! Хлопці, давайте зайдемо! Давайте, понесли! Одяг повністю згорів, тіло – суцільний опік, шкіра звисає клаптями. Але хто цей чоловік? Як опинився у пекельній пастці? Здогадкою ошелешив старенький хазяїн гаража. Він сказав нам за сина свого, що, можливо, він там перебуває. 43-річного Максима терміново повезли до лікарні. Чоловік обгорів майже повністю. Рятувальники продовжили заливати пожежу, і тут новий шок. Під час гасіння виявили тіло іншої особи. Дістали її на свіже повітря, без ознак життя. Тіло лежало головою вниз, ну, на полу. Просто дістали, а виявили стать вже на вулиці. Тобто навіть зразу, коли діставали, було не зрозуміло, що це жінка? Ні, не зрозуміло. Були сильні опіки. Це Ольга, коханка сина, припустив господар двору. І не помилився. Максим вже давно пустився берега, випивав. Зв'язався із такою ж непутящою дамою. Чим заробляли, де жили, пенсіонер і гадки не мав. Бачив тільки, як час від часу парочка навідується на гаражне горище. І навіть гніздечко там облаштували. Господарське приміщення, там знаходилися стелажі, господарські речі, а також знаходився матрас та два обігрівачі. Саме ці кустарні пристрої й могли зайнятися, припускають надзвичайники. Ще одна версія – незагашена цигарка. Але точно стане відомо тільки після проведення експертиз. Бо спитати вже нікого. Максим, за життя якого так відчайдушно боролися копи, рятувальники та лікарі, не вижив. На ранок його серце зупинилося.